Відома українська співачка Настя Каменських, а тепер ще й блогер і дизайнер спортивного одягу, відсвяткувала ювілей 30 років. Співачка, якій вже кілька років приписують роман з колегою по дуету репером Потапом, на питання про особисте життя відповідає завуальовано. З'являлася інформація, що пара навіть готувалася до весілля, проте його скасували через невдалий стрибок Насті з парашутом і подальшої реабілітації. В день свого 30-річчя співачка зізналася, що вже готова до дітей і хоче народити як мінімум 3. Британська супермодель Кара Делевінь поділилася знімком, на якому зображена лисою. Фото вона оприлюднила в Інстаграм. Фани, звичайно, прихильно ставляться до змін стилю, але ось такий експеримент викликав шквал негативних відгуків. Голівудська актриса Крістен Стюарт зняла кліп для шотландської сінті-поп-групи. Екранізованою стала пісня «Down Side of Me», яка є частиною альбому «Every Open Eye». Весь прибуток від ротації буде пожертвований Американській федерації планування сім'ї.